Вітаю, пані та панове, в ефірі програма «Спорт Лайф» та її ведучий Роман Стельмар. Чемпіонат України з баскетболу у вищій лізі підходить до своєї найцікавішої частини – плей-офф. Там Івано-Франківськ представлятиме баскетбольний клуб «Гуверла». Про перспективи прикарпатських баскетболістів будемо говорити з їхнім головним тренером Павлом Піскаревим. Пане Павле, радий вітати вас у нашій студії. Доброго дня. Тож, регулярний чемпіонат підходить до свого завершення. Попереду один тур. Зараз Гуверла у своїй підгрупі займає друге місце. Чи задоволені ви таким результатом і чи такі очікування ви мали на початку чемпіонату? Ну, чемпіонат починався у нас, знову ж таки, як в тому році, з таких ситуацій. Ми не знали, яке буде фінансування, як ми будемо грати, чи ми будемо переходити більш нижчий клас, чи будемо повищуватись в Суперлігу. Так? Коли ми зібрали команду, ми, як завжди, ставимо перед собою максимальні завдання – це перемагати в кожній грі. На даний момент, ну, результатом не зовсім задоволення другим місцем, так, хотіли все ж таки закінчити на першому регулярний чемпіонат і виходити з першого місця, щоб мати перевагу домашніх майданчика. Але плей-офф все розставить на свої місця і покаже, хто є хто. От впродовж цієї довгої дистанції чого, можливо, не вистачило до першого місця? Ось насамперед, нас не спочатку самого була трохи обмежена ротація наших гравців. Ми тільки за останній місяць буквально прийшов Олександр Шестуха і Кирил Підковиру. І за рахунок цього були певні провали і так далі. Але в принципі ми, це наша тільки третя поразка, що це не є так. Хоча в останній грі ми могли її позбутися, але фортуна була не на нашій стороні, скажімо так. От зараз я хотів би зупинитися на останніх іграх «Ведмедів» з одеським «Динамо», але перед цим, з вашого дозволу, ми продемонструємо нашим глядачам огляд цього туру. Перша зустріч між Івано-Франківською «Гуверлою» та одеським «Динамо» відбулася 17 березня. Команди змагалися за перше місце у своїй підгрупі. З перших хвилин поєдинок виявився напруженим, гості захопили ініціативу з початку матчу. Проте на останніх секундах заключної чверті прикарпатці зуміли вирвати мінімальну перемогу – 76-74. За схожим сценарієм відбувся і другий поєдинок туру, та цього разу одесити змогли перемогти «Гуверлу» з відривом в одне очко – 85-86. Головний тренер прикарпатців Павло Піскарев зазначив, команди були рівні, проте він не зрозумів рішення своїх підопічних в останні секунди другого матчу. Що вчора, що сьогодні вирішувалось на останніх секундах гри, сьогодні не зрозуміли рішення, які прийняли гравці нашої команди за останніх 20 секунд до кінця гри. Ну, такий результат. Було 20 хвилин, секунд, мінус одне. Команди 5 фолів, все пробивається, треба було йти в прохід, а не кидати трьохочкові. Тренер одеситів Геннадій Кузнєцов віддав належне вболівальникам команди та витримці своїх гравців. Мовляв, саме це і забезпечило перемогу у другій грі з Гуверлою. Сьогодні ми більш стали агресивними. Во-первых, спочатку ігри більш агресивно стали грати за отримання м'яча. Тобто, скоріше всього, от у нас і підбор. Ми в прошлій грі переграли в першій половині 12 підборів, вони зробили на нашому щиті. За счет цього і різниця була небольша, і потім ми не могли уйти. В цій грі, я навіть не подивився, зрозумів, що 4 тільки підбори ми проіграли за першу половину. Тобто, ну, я думаю, що підбори вирішили определену суть ігри. Незважаючи на результати 13-го туру, Гуверла забезпечила собі вихід у плей-офф, де і визначиться переможець вищої ліги. Це закінчується регулярний наш дві ігри зі Львовом, так. Потім починається плей-офф. Все тільки попереду. Регулярний чемпіонат – це все добре, але плей-офф поставить все крапки над. У людей було сьогодні дуже, особливо в кінцівках, нас женуть, підтягують. Ну, сьогодні ми зробили такі недопустимі помилки, які призвели до нашої поразки. В заключному турі регулярного чемпіонату Вищої ліги України Гуверла на домашньому паркеті прийматиме одного з аутсайдерів чемпіонату – Львівську політехніку. Поєдинки відбудуться найближчим що у вікенду 24 та 25 березня. Отож, поєдинки виявилися складними. В обох випадках їхня доля вирішувалася в останні секунди матчів. Які установки ви давали своїм гравцям перед першою та перед другою зустрічами? Ну, насамперед, це я вважаю, що зустрілися досить дві рівні команди з досвідченими
і молодими гравцями, з амбітними планами, так. І що перші ігри показали в Одесі, ми зіграли там 1-1, що вдома зараз виявилось так само, ми зіграли 1-1. І дві ігри домашні, наші останні, були досить важкими для нас. Ми дуже важко входили що в першу, що в другу ігру. Нам приходилось з походу ігор відігравати мінус 14 очок. Це не так то просто. Хлопці проявили все ж таки характер. Якщо в першій грі в нас була ситуація, коли ми могли взяти тайм-аут і розкласти все на останніх секундах, що маємо робити, і це принесло нам перемогу, то в другій грі сталося так, що на протязі більше, ніж хвилини, м'яч був завжди живий, і неможливо було взяти тайм-аут, щоб донести те, що ми хочемо. Хоча ми робили за 20 секунд до кінця ще 2-3 спроби, але, на жаль, вони були невлучними, і ми програли ці ігри. Під час післяматчевого брифінгу ви сказали, що не зрозуміли дії своїх гравців у заключній чверті другого поєдинку. Власне, от що сталося не так? І чи можна вважати це головною причиною поразки саме у другому матчі? Ну так, я вважаю, що за останніх 20 секунд до кінця ми програвали одне очко і було не прийняті правильні рішення. Просто команда суперників в першу чергу була на 5 фолах, що давало нам змогу пробивати на кожному персональному фолі штрафні кітки. І нам було достатньо навіть одного забитого м'яча, щоб перевести принаймні гру в овертайм. Ми прийняли, ну, наші гравці, скажімо так, прийняли рішення спасти гру, стати героями матчу, кинути трьохочковий, забити. Кожен з них вірить в себе і думає, що так, я кину, я заб'ю, звичайно. Але цього не сталося, і от така ситуація сталася. Можливо, не вистачило комунікації у вас? Можливо, не донесли до гравців? І чи розбирали ви цей момент вже після гри? Ну, звичайно, що, знову ж таки повторюся, що якби був в нас тайм-аут взятий, так, можна би було сказати, що ми будемо конкретно робити. Але цієї можливості не було. І через це гравці знову ж таки в шумному залі побігли, хотіли спасти час. Я думаю, в першу чергу це молодість. І ще немає того досвіду, коли би було потрібно витримати паузу, потримати м'яч до кінця і зробити принаймні атаку навіть тим же самим трьохочковим, але на останніх секундах, щоб не лишити часу супернику на відповідь. Тим не менш, Гуварла після такого результату все одно виходить у плей-офф. Там у першій підгрупі, звідки будуть суперники нашого клубу, ситуація неоднозначна досі. Там досі стримається інтрига. В принципі, Гуварла може вийти на Кремінь, може вийти на Ніку Баскет. Ось, як ви оцінюєте своїх перспективних суперників у плей-офф? Ну, я думаю, що там буде вирішувати саме головне завдання – це за четверту путівку. Все ж таки, думаю, більше що Миколаїв вийде з першого місця, Золотий вік буде другим, а Кремінь буде третім, і ми будемо грати саме з Кремінь. Очікування. Як оцінюєте рівень своїх суперників? Все-таки це сильні команди. Звичайно, ми ще не бачили їх, не пересікалися в цьому сезоні з ними, але в кожній команді є досвідчені гравці, гравці Суперліги, які програли не один сезон, як і за кордоном, так і в нашій суперлізі. Кремінь зараз досить усилився, мають досить хороший склад, мають досить багато великих гравців, досвідчених гравців, які є небезпечними як і з-під кольця, так і з периметру. Будемо готуватися, нас попереду чекають поки що ще Львівська політехніка, після цього тільки будемо готуватися до наших суперників по плей-офф. Якщо говорити про підготовку і психологічну, і фізичну, яка різниця між регулярним чемпіонатом і іграми плей-офф? Ну, все ж таки регулярний чемпіонат, він такий, що йде протягом сезону, так? І можна десь уступитися, зробити якісь помилки і йти далі. А от вже в плей-офф, тут вже право на помилку досить дорого буде коштувати. І кожна поразка може закінчити сезон вже після кожної гри. Завдання перед командою. Виграти вищу лігу? Ну, ми ставимо завдання виграти кожен матч. А вже сама гра покаже, тому що все ж таки бувають такі ситуації, як і в перший день ми грали з Одесою, і гра в нас не заклалася. І команда суперника за першу половину забиває 7 з 8 трьохочкових, а в нас за ігру виходить менше 13%.
це дуже важко з таким відсотком виграти гру. І в цей день все трапляється. Тобто тут не можна бути застрахованим. Команда може краще настроїтись, воно і краще полетіти, забити, гарний процент показати. От і тут не можна сказати, що от ви там виграєте, ви програєте. Тут це гра, вона все покаже. Тобто чіткого завдання на сезон виграти вищу лігу в команди не було? Просто виходити і перемагати в кожному матчі? Було завдання попасти в призери, скажімо так. Але ми, як максималісти, ставимо перед собою вигравати кожен матч, йти вперед, тільки вперед, розвиватися і тільки вперед. Перемога у вищій лізі дає можливість підвищитися у класі до рівня суперліги, але все-таки для цього потрібен фінансовий ресурс. Чи є він зараз в клубу? І яка взагалі ситуація з фінансуванням? Бо на початку сезону вона була дещо невизначена, зараз, я розумію, вже є якась стабільність. Є стабільність, мабуть, але важко поки що, тому що немає таких конкретних спонсорів. Так? В тому році в нас була чуть інша картинка, хоча ми виграли суперлігу, вищу лігу. І могли переходити, але не знайшли фінансування для цього, тому що це занадто великий ресурс для нас на даний момент. І виграти її було б дуже важко, навіть потрапити в неї. Так? От, і... Якщо говорити про можливості фінансування, наприклад, той же футбольний клуб «Прикарпаття», він фінансується за рахунок обласної ради, міської ради, і там вже потрохи підключаються інвестори. Чи немає такої схеми, можливо, говорити? Можливо, якісь переговори ведуться? І міська влада, і обласна влада також нам допомагають. Так? І за рахунок цього ми стараємося триматися на плаву. На рахунок фінансування є якісь, ведуться переговори, але поки що конкретних якихось результатів вони не дають. Ми зараз створюємо новий проєкт. Ми творимо майбутнє наших дітей і хочемо залучити всіх бажаючих, які можуть собі дозволити, скажімо так, підтримати наш проєкт, наших дітей, тому що тільки в наших дітях і буде розвиток подальшого баскетболу в Прикарпатті. Тобто це буде така собі академія? Академію ми вже відкрили, так? Ми вже працюємо напротязі з вересня місяця, наприклад. У нас є вже певні досягнення в цьому. Ми зробили пару таких цікавих заходів для і для батьків, і для дітей, і продовжуємо наші дві команди приймати участь у чемпіонаті України своїх вікових категорій. Але ми зараз створюємо такий ще проєкт, ми творимо майбутнє наших дітей для того, щоб наші діти вже могли грати наступний рік в першій лізі і далі переходити в вищу лігу. Тобто, щоб це була построєна повністю піраміда. Щоб це не залежало від когось одної людини, а щоб це могли кожен з цих людей, хто буде мати бажання, долучитися, проявляти себе, якісь ідеї, якісь пропозиції, щоб це було все відкрито і ми йшли до своїх цілей. То чого очікувати вболівальникам? Буде Говерла далі? Не буде? Як це все відбувається? Говерла буде, я думаю, однозначно. Тому ми і створюємо такі проекти, щоб в будь-який момент, якщо станеться якась страшна криза, і не буде супергравців, скажімо так, то ми зможемо виїжджати на своїх. І ми хочемо, щоб на протязі 5-10 років, так, щоб головний кістяк нашої команди складали наші вихованці, люди, які пройшли нашу школу, нашу академію, щоб це було 60-80% наших вихованців, скажімо так. А тоді вже усилювати команду, якщо буде потрібно для цього там. Це вже зовсім інші і фінанси, і все далі. Заключний тур регулярного чемпіонату ви проведете проти аутсайдера підгрупи Львівської політехніки. Які очікування у вас від матчу? І як будете налаштовувати гравців? У першу чергу нам треба вийти і показати, що свою гру так, перед плей-оффом нам потрібні дві перемоги, щоб після цієї поразки вона для нас трохи була болючою, скажімо так, щоб в хорошому настрої зайти в плей-офф. Львівська команда досить молода, ми з ними зіграли і на кубках, і в регулярному чемпіонаті дві гри зіграли там. Студенти, будемо настроюватися тільки на перемогу, готуємося як до звичайних ігор по сезону, як для кожної гри, тільки перемога, і тільки перемога. Пане Павло, дякую вам за цю розмову. На сьогодні все. Любіть спорт, підтримуйте своїх і перебувайте в курсі всіх спортивних подій з телеканалом «Раї».